Ani? Coś dowiem, że tak. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. Та підрозділів армії Крайової в 1944 році. Наш перший людський і християнський обов'язок пам'ятати про невинних жертв і зробити все можливе, аби наші народи ніколи не знали більше розбрату і протистояння. Здавна українські і польські народи були сусідами, яких поєднують спільність культур, традицій, близькість наших мов. Скажіть, будь ласка, українцю потрібен перекладач з польської? Ні. Чи поляку потрібен перекладач з української? Потрібний. Ми дуже добре розуміємо один одного. Нас також єднає досвід спільної боротьби за власну свободу, проти іноземних поновлювачів, проти імперських
і тоталітарних режимів. Нам варто весь час говорити і пам'ятати про цей досвід. Згадувати героїв українських і польських, які спільно боролися проти Російської імперії і в 1830 році, і в 1863 році, і в 20-х роках минулого століття. І це є та пам'ять, яка нас об'єднує, яка знайшла вираз у мудрих словах. Без вільної України немає і не буде вільної Польщі. Але є в нашій історії, і ми маємо це визнати, і печальні сторінки. Поруч зі спільними перемогами, поруч з нашою дружбою і братерством, найболючішою травмою залишається братовбивчий, збройний польсько-український конфлікт 43-44 років і всіх 40-х років минулого століття, який залишив глибоку рану і тут, на Холмщині. Понад 7 десятків років тому українці Сагрині і навколишніх сіл стали жертвою брутальної збройної акції, яку вчинили проти мирних мешканців окремі підрозділи польського підпілля. І сьогодні ми тут для того, щоб нашою спільною молитвою вшанувати пам'ять сотень дітей, жінок, чоловіків, людей старшого віку, які загинули тільки за те, що вони називали себе українцями, за те, що вони ходили до іншої церкви. І разом з ними схиляють, ми пам'ятаємо всіх, хто був невинно вбитий. Ми зараз разом з представниками товариств Холмщина з Волині, з представниками товариств Холмщина з Тернопільщини, з представниками товариств Холмщина з Львівщини, родичі яких проживали на цих землях, вирощували хліб, виховували дітей, плекали рідну мову і рідну українську культуру. Але одного дня вони були примусово вивезені на інший берег Бугу. Я просив би вшанувати пам'ять невинно убієнних хвилиною мовчання. Буде збереження пам'яті про ці трагічні події минулого. І сьогоднішня наша молитва змушує нас ще раз задуматися і переосмислити те, що може принести зло мільйонам людей. Ми рішуче засуджуємо брутальність і насилля як сьогодення, так і минулого. І закликаємо нинішні і прийдешні покоління і українців, і поляків не допустити подібної трагедії. Я переконаний, що і в польському, і в українському суспільстві є достатньо мудрості, аби зрозуміти, що будь-яке протистояння між нами точно послаблює нас. Послаблює саме тоді, коли перед обома нашими країнами повстала спільна загроза зі Сходу, коли гібридна війна, розгорнута проти України, поширюється Кремлем і на всю Європу. І будь-які прояви використання будь-якими політичними силами історичної пам'яті це для підвищення своїх рейтингів є абсолютно неприйнятним. Міряться пролитою кров'ю наших народів і здобувати на трагедії політичні дивіденди – це є ганебно. Це є неприйнятно. І це шлях нікуди. На мою думку, це зрада пам'яті про невинні жертви нашої спільної трагедії. Я вірю, що і у наших народів, і в народу України, і в народу Польщі є достатньо мудрості, аби не піддаватися на подібні провокації
спрямовані на перегляд багаторічних спільних здобутків у відносинах між двома народами, у питаннях порозуміння і в питаннях примирення. І високі принципи стратегічного партнерства між Україною і вільною Україною і вільною Польщею, це важливо, ми ще раз підтвердили з президентом Польщі Анджеєм Дудою в спільній декларації 24 серпня 2016 року, в день відзначення 25-ї річниці нашої незалежності, коли вперше поруч зі мною, президентом України, на Майдані Незалежності стояв президент Польщі, нашої братньої країни. І це є той символ відносин України і Польщі, яку я хочу бачити скрізь. Події на Холмщині, як і низка інших трагічних конфліктів між українцями і поляками в часи Другої світової війни, вимагають дуже ретельних історичних досліджень. Ці дослідження мають здійснюватися спільно істориками і науковцями, спільно українськими і польськими, базуватися на щирому прагненні встановлення справжньої історичної правди про причини, перебіг і наслідки конфлікту, якою б гіркою не була би правда для кожної сторони. Наші народи заробили право знати правду. Але займатися цією правдою мають точно не політики. Мають історики і науковці. І про це ми домовилися. І ми ніколи не дамо політизувати ці сторінки нашої історії. Шановні і дорогі українці, які сьогодні зібралися в цьому святому місці. Дорогі поляки, які разом з нами сьогодні тут. Хочу наголосити, що зараз, як ніколи, актуальними є слова Іоанна Павла ІІ, які були виголошені в Перемишлі в 1991 році. Він сказав, саме сьогодні все нас закликає до примирення, до братерства, до взаємопошани, до пошуку того, що нас, українців і поляків, об'єднує. Хочу наголосити, що ми глибоко шануємо пам'ять представників польського народу, які стали жертвами трагічних подій в Україні, зокрема на Волині в 1943-44 роках. І сьогодні, схиляючи голову в спільній молитві, щиро звернемося до Господа словами: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І перед пам'яттю невинних жертв Цагрині я закликаю всіх нас, українців і поляків, до християнського прощення. Саме до взаємного прощення, а не до помсти, закликають нас з небес усі невинні жертви братовбивчих конфліктів між нашими народами. І страшні сторінки минулого не повинні бути визначальними для сьогодення і уж точно не повинні бути визначальними для нашого спільного європейського майбутнього. Добросусідські зв'язки українців і поляків по обидва береги Бугу нехай стають нерукотворним пам'ятником жертвам тієї трагедії. Нехай стають запорукою того, що братовбивства ніколи більше не буде в нашій спільній історії. І в Україні, і в Польщі пам'ять про кожне трагічно обірване життя повинна остудити гарячі голови тих, хто тяжіє до розвішування ярликів, тих, хто розпалює ненависть, тих, хто закликає до помсти. Ми проти односторонніх політичних оцінок спільного історичного минулого, оскільки вони не сприяють процесу нашого історичного примирення. І ми підтримуємо ініціативи щодо перегляду відомих змін до польського законодавства про Інститут національної пам'яті. І розраховуємо, що буде переглянуто також положення, яке стосується оцінки українців.
діалог на рівні історії. І ще раз скажу, ми проти політизації чутливих питань спільного історичного минулого. Я підтверджую відданість політичним домовленостям, які були досягнуті під час моєї зустрічі з президентом Дудою в Харкові в грудні минулого року щодо розблокування проведення польською стороною пошукових і екзгумаційних робіт на території України. Ми сподіваємося, що ближчим часом наші експерти розпочнуть відповідну роботу. І на завершення я хотів би ще раз висловити щиру вдячність. Вдячність, перш за все, українцям Польщі, які сьогодні тут разом з нами. А ми з ними. І українська держава зараз приділяє особливу увагу діаспорі і особливу увагу українцям Польщі. Ви можете твердо, дорогі мої, на нас розраховувати. Хочеться висловити слова особливої вдячності керівникам українських громадських організацій за підготовку і організацію цієї нашої зустрічі. Подивіться, скільки нас. Подивіться, як нас багато. Подивіться, як ми любимо Україну. Подивіться, як Україна нас об'єднує. Бо вона є найкраща. І я хочу подякувати українцям Польщі за ті важливі справи, які ви робите для нашої держави. Бо світова солідарність, яка гуртує народи світу для того, щоб захистити Україну проти російської агресії, незаконної анексії Криму, велика частина роботи робите ви, українці. Українці Польщі і українці світу. Гідно вшановуємо разом усіх жертв українсько-польського конфлікту 40-х років 20-го століття. І нехай Господь упокоїть душі невинно загиблих в оселях праведних. Вічна їм пам'ять. І слава Україні! Героям слава! До слова запитується голова Київського товариства. 84 роки тому, вранці 10 березня 1944 року, коли на тих подвір'ях і полях збивали з ним цієї землі лише тому, що говорили вони українською мовою, за те, що сповідувалися ту православну віру. Ця земля довкола Сарження – це серце Хомщини, регіону, який так помітно записався в історії українського народу. Не лише тому, що Холм був столицею Галицько-Волинського князівства, містом князя Данила Романовича, усипальницею руських князів та місцем народження першого голови української держави в 20 столітті Михайла Грушевського. Холмщина – це регіон, в якому століттями побутувала і розвивалася українська культура і мова, де жили у минулому сотні тисяч синів і дочок українського народу. Цей регіон відіграв також важливу роль в історії українського православ'я. Вже у 13 столітті була заснована Холмська православна єпархія, одна з найдавніших єпархій Київської православної митрополії. Холм протягом століть був одним із центрів духовного життя українського народу, як столиця православної єпархії та місце почитання Холмської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Саме тут поруч, неподалік від Описного Червеня, височіє над Гучкою відроджений 10 років тому Турковицький Святопокровський православний монастир. Саме через тиждень, 15 липня, збиратимуться там сини цієї землі у день свята Турковицької ікони Пресвятої Богородиці. У минулому у цей день збиралися там десятки тисяч православних хомщаків. І досі співають церковні пісні «До Туркович спішить народ на ризу положення, тут від недугів і турбот шукають всі спасення». Сьогодні згадуємо події березня 1944 року. У ці воєнні дні, в розпаді польсько-українського протистояння, захисту в Сагрені шукали українські мешканці сусідніх сіл. Саме в ніч з 9 на 10 березня 1944 року, у день особливої української національної традиції, атаку на село здійснило об'єднання гідію армії Крайової, військового формування польської підпільної держави під командуванням поручника Зенона Яхимка, Віктор.
Атака на Загрин почалася біля 4-ї години ранку і продовжувалася до 10-ї години, коли село було повністю спалено. Досі не знаємо точної кількості жертв. Цього ж дня формування армії Крайової провели також атаки на інші сусідні українські села – Чуховичі, Ласків, Малиці, Мартелиці, Приголіве, Теребин, Теребинець, Варешин та інші. У результаті акції польського підпілля ці села були частково або повністю спаленими, а їхні українські мешканці – вбиті. Стоїмо перед пам'ятником, упам'ятняючим офіари життя мішканців Сагриня і околичних всі, którzy zginęli w tragicznych ranach 10 marca 1944 roku. Warto przypomnieć, że przed ponad 74 laty zginęli tu obywatele Rzeczypospolitej, ukraińscy prawosławni mieszkańcy tej ziemi, na której od stuleci żyli ich przodkowie. Zginęli oni z rąk innych obywateli Rzeczypospolitej, dlatego że mówili w innym niż większość języku oraz byli innego wyznania. Ta zbrodnia przeciwko ludzkości popełniona została przez członków narodu polskiego, partyzantów Armii Krajowej, będących żołnierzami Polskiego Państwa Podziemnego. Z widok tych strasznych czasów, to dzisiejszy archipastyr Komszyn i Pidliaszcza, znamienity prawosławny hierarch, ta wyznacznej ukraińskiej wczeny, archiepiskop Chomski i Pidliaszki Iławion Pohijenko, u swojemu posłaniu u Świato Zjeszcza Światowego Ducha 1944 roku pisał: głęboko wierzę, że bagaciąg spośród zamordowanych świeczennosłużycieli mojej jeparchii будуть причислені нашою церквою до лику святих. Так і сталося. Саме 15 років тому, у 2003 році, рішенням священного собору єпископів Автокефальної православної церкви в Польщі до сонму святих включено святих мужеників Хомських і Підляських, які загинули на цій землі у 40-ві роки ХХ століття. Як записано в соборній постанові, до собору святих мужеників Хомських і Підляських зараховано тих, імена котрих знаємо, і тих, чи їх іменне знаємо, а відомі вони тільки всемогутньому Богу. Таким шляхом Православна Церква дала свою оцінку цих жахливих подій. У цьому місці варто нагадати, що трагедія українського православного населення Хомщини і Підляшча не почалася в роки Другої світової війни, вже напередодні війни. У 1938 році на Хомщині на Південному Підляшчі було проведено безпрецедентне варварське руйнування православних храмів та полонізаційно-реабілітаційну акцію, метою якої була полонізація та насильне навернення на католицизм місцевого українського православного населення. Саме відзначаємо 80-ті роковини цих драматичних подій, які відбувалися також і на цій землі. Не були вони стихійною, незапланованою акцією радикальних середовищ. Не були також результатом рішень окремих місцевих чиновників. Руйнування православних церков, як і вся полонізаційно-реабілітаційна акція, був елементом послідовної і спланованої на довгі роки політики тодішньої польської держави. Właśnie в тому року обходимо 80-ту річницю проведеної в 1938 року акції Бурження Церкви Православних на Хомщині Południowym Podlasiu. На тій землі збужено в часі покою і на моці децизій państwa ponad 120 chrześcijańskich świąt. W świętej pamięci prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński pisał przed 10 lat: dramatyczne wydarzenia roku 1938 na Chełmszczyźnie i Podlasiu, gdzie doszło do burzenia prawosławnych cerkwi, pokazują, że w działaniach władz każdego państwa podstawowe prawa i wartości nie mogą być pomijane czy ignorowane. W 1938 roku nie uszanowano naturalnego azylu, jakim jest każdy dom Boży. Na terenach mieszanych wyznaniowo i etnicznie zdarzyły się wypadki, które nigdy nie powinny się zdarzyć. Bez zrozumienia podii 1938-1939 roku niemożliwo zrozumieć polsko-ukraińskie stosunki u 20. stuleci. Adże polsko-ukraińskie konflikty nie poczęły się w 1943 czy 1944 rokach. Після ukraińskich mieszkańców Sarzyń na wpływyżnych sił nie zauważyło się тут майже нічого, крім їхніх останків. Такі часто без християнського похорону спочивають не лише на цьому кладовищі, але також на полях, які бачимо довкола. Після українських жертв Хомщини залишилася лише пам'ять. Коли 10 років тому назад, за ініціативою української держави і старанням Волинської обласної державної адміністрації, споруджений цей меморіал у Сагрині, українська громада сприйняла це з великою надією. Хоч була проігнорована в процесі узгоджень, а форма меморіалу та написи, які там уміщені, не відповідають на очікування нашої громади.
Уже після домагань української громади та православної церкви виправлено в спорудній усадній хрести, надаючи їм форму згідно з місцевою православною традицією. Незважаючи на брак офіційного відкриття, цей пам'ятник протягом минулих 10 років став місцем пам'яті про жертви Сагіння. Кілька разів у рік возносимо тут молитву, прибувай тут, віддати шану своїм предкам, сини Холмської землі, і ті, що живуть на рідній Холмщині, і ті, які є зараз громадянами української держави і згуртовані у товариствах Холмщина. У 2014 році, у 70-ті роковини Сагнінського злочину, відбулися тут особливі урочистості, очолені його високопреосвященством, високопреосвященішим Авелем, православним архієпископом Любенським і Холмським. Саме тоді, після 7 десятиліть, була тут вознесена заупокійна молитва з елементами чину похорону, котрого жертви Сагвіння не мали. Стоїмо перед пам'ятником, взнесеним już 10 lat temu, który nie doczekał się oficjalnego odsłonięcia z udziałem prezydentów Polski i Ukrainy, tak jak to było pierwotnie uzgodnione. Żałujemy, że pamięć ukraińskich prawosławnych ofiar chężczyzny nie została w Sagwinie uczczona w analogiczny sposób, jak stało się to w przypadku pamięci polskich ofiar Wołynia w Porytku, Pawliwce, w przypadku ukraińskich ofiar ziemi przemyskiej w Pawłokomie, czy w przypadku pamięci polskich ofiar Galicji Wschodniej w Hucie Pieniackiej. Żałujemy, że trzej kolejni prezydenci Rzeczpospolitej nie zechcieli uczcić tutaj pamięci obywateli Rzeczpospolitej wyznania prawosławnego narodowości ukraińskiej, którzy zginęli w Sagrynie. Mieliśmy i ciągle mamy nadzieję, że ich pamięć zostanie jednak uczczona przez Rzeczpospolitą Polską równie godnie jak pamięć obywateli innych narodowości i wyznań, którzy ponieśli śmierć w strasznych latach II wojny światowej. Dla społeczności ukraińskiej Sagryn jest symbolem tragedii Chełmszczyzny w latach 40. XX wieku. Kończąc, chciałbym zacytować słowa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, które skierował on zupełnie gdzie indziej, ale które niezwykle aktualnie brzmią także tutaj w Sagrynie. Pamięć o dokonanej tutaj rzezi niesie także zobowiązanie, by przyszłość opierać na solidnym fundamencie prawdy, nie zaś na fałszu i zapomnieniu, wyparciu. Nasze narody potrzebują siebie nawzajem, aby oba nasze państwa były silne i bezpieczne. I dlatego potrzebujemy też pamięci i prawdy, aby nic podobnego nigdy więcej się nie powtórzyło i aby nasze relacje opierały się na mocnych podstawach i wzajemnym zaufaniu. Velmi dostojny panie prezydent, primić wid ukraińskiej gromadzkości Chomszczyny i Pilarza, wid us jej ukraińskiej gromady w Polsce, słowa wdzięczności za waszą prysutność u miejscu świaszczennemu dla ukraińskiego narodu Chomszczyny i Pilarza. Це перше, prezydent Ukrainy відвідує Холмську голову. Це осаджа. Вперше схиляє голову перед українськими жертвами Холмської землі. Сподіваємось, що це спричиниться до цього, що пам'ять про українські жертви Холмщини 40-х років ХХ століття стане елементом загальноукраїнської національної пам'яті. А українська держава буде послідовно піклуватися про ці священні для всього українського народу місця. Мусимо мати надію, що трудна прийшлость przestanie być przeszkodą w budowaniu dobrych relacji między narodami polskim i ukraińskim, między Polską i Ukrainą. Oczywiście żadna zbrodnia, która przynosi śmierć niewinnych ofiar, nie może być usprawiedliwiona. Niezależnie od tego, czy ofiarami są Ukraińcy, Polacy, czy osoby innej narodowości. Każdy ma też prawo do pamięci, ponieważ ona buduje naszą tożsamość, ciągłość historyczną. Sagryn chce symbol tragedii ukraińsko-prawosławnego narodu Chomszczyn. Pamięć pro це триває в українській громаді Холмщини, серед синів цієї землі, що мешкають в Україні та по всьому світі. Ми, як українці, як православні, не маємо права забувати, ми зобов'язані до збереження пам'яті. Проте, зберігаючи пам'ять про невинні жертви, які спочивають у цій землі, ми повинні навчитися пробачати, адже це наш християнський обов'язок. Тим, хто 10 березня 1944 року знайшов у Сагрині смерть, можемо дати від себе лише пам'ять і нашу гарячу за упокійну молитву. Вічна я пам'ять. Дякую. Ви не маєте? Я сказала, що хтось чекає. Я за мене направила.
Ну нема, приділі як вогонь. Суто назад. Я в Павлівці Порицьку була в 2013 році. Тоді українці з України, наші друзі, українці з Польщі, робили спільний захід зустрічі понад Мохилами. І це мало три частини. Перша – це ми їхали з автобусом з Польщі. Українці Польщі, українці і Поляки. І з України також приїхали люди з різних місць. В цьому були також і родичі людей, які загинули тут в Сахарні або в цьому регіоні. Ми зустрілися першого дня в Павлівку в Порицьку. Павлівці Порицьку, там, що вразило нас всіх, місцеві жителі сьогоднішньої Павлівки Порицька долучилися до екуменічної служби Божої, були з нами. А потім в Луцьку була інша частина зустрічей, обговорень і ще наступного дня ми приїхали тими автобусами тут. Поляки, українці з України, українці з Польщі. І це було просто це важко пояснити, яка це асиметрія, коли йде про прийняття, а також це місце. Як можна побачити, воно дуже скромне. Воно навіть тоді, як ми приїхали, була більша трава і не встигли підрізати трави, бо не думали, що хтось тут прийде. Це є тепер кладовище, яке є, належить до польського католицького костела. Ми приїхали тут всі разом, поляки, українці, але медіа вже з Польщі, вони з нами не приїхали. І всі, які тут були тоді присутні перший раз, після цього, що зачитали в Павлівці Порицьку, там є ці написи, так? Такі самі. Тобто жінки, матері, діти, люди літнього віку, священники. Точно це саме, але в Павлівці Порицьку цей терен є дуже задбаний. Так, це є збережені руїни, але він є дуже задбаний. Там місцеві жителі, вони долучилися до цього. Тут не було нікого. Оскільки я добре пам'ятаю, там навіть католицький священник не хотів долучитися до молитви просто. Так що це абсолютна асиметрія. Те, що один президент є в Волині і над польськими Мохилами, а другий президент є у Польщі над українськими Мохилами, це трішки символічне значення, як на політичному рівні виглядають сьогодні відносини польсько-українські. Це не виглядає так на громадському і суспільному. Це виглядає інакше, але це на окрему розмову. Натомість я промову президента Порошенки відчитала правильно. Тобто він неодноразово покликався на те, що він вважає, що Поляки і українці повинні бути разом, що це наша історія трагічна і жертви є по польському, українському боці і ми повинні вшанувати разом і Поляки і українці і ці жертви, і ці жертви. І історія не повинна бути використана маніпуляційно до жодних політичних цілей, тому що 20-те століття і досвід 20-го століття і Поляків, і українців, і цілої Європи нас штовхає до цього, що ми повинні добре про це пам'ятати. Тобто я відчитала, думаю, сподіваюся, правильно. Я не знаю, що Андрій Дуда сказав на Волині, бо я не читала, ще й не чула, але коли йде про висловлення президента Порошенки, то воно було абсолютно в тоні, я би сказала, примирення.